Україна 21-го сторіччя. Незламна, унікальна, перспективна. Країна надії і країна можливостей, які час втілювати у життя. Задля цього нас має об'єднати не лише спільна мета, а й надійний зв'язок. Сучасний та доступний кожному. Тому розвиток мережі 4G по всій Україні став одним із пріоритетних завдань держави. «Київстар» отримав ліцензії на використання радіочастот у діапазоні 900 МГц. А це означає, що швидкісний мобільний інтернет стане доступним не лише у великих містах, але й у сільській місцевості та на автодорогах. Які переваги надасть запуск 4G? Збільшиться максимальна швидкість. Кількість одночасних з'єднань зросте у 10 разів. Ба більше, 4G – це можливість здобути освіту онлайн. Медичні послуги і консультації в мережі інтернет, державні послуги онлайн, нові можливості для бізнесу, розвиток туризму та економіки, розширення доступу до високошвидкісного мобільного інтернету на 10% призводить до підвищення ВВП майже на 3%. З 2015 року «Київстар» вже інвестував в розширення покриття та нові технології близько 25 мільярдів гривень. Наразі компанія встановила понад 12 тисяч базових станцій по всій країні для зв'язку 4G та продовжує будувати мережу по всій Україні. Вже за 2 роки доступ до нової технології зможуть отримати 90% населення. Дякуємо, що будуєте цифрову Україну разом з нами.